У Летичівському районі шукали вибухівку. Правоохоронці отримали повідомлення про замінування виборчої дільниці у селі Горбасів. Довелося евакуювати і членів виборчкому, і голосуючих. На нашу дільницю приїхала міліція Летичева, районна міліція. Всі нам об'явили, що ми евакуювалися. Ми поняли, що це може хтось хоче нас розіграти. Ми зібрали свої бюлетні, зібрали свої документи, печатки, ну все, що у нас складає цінність. І ми вийшли на вулицю. Потім десь прийшла, більше години пройшло, ми зайшли в приміщення, почали працювати. Нам об'явили, що все добре, все в порядку. Виборці, які підходили, хотіли проголосувати на даний момент, ми їх всіх там притримували, обіцяли, що зробиться все минеться, пожалуйста, заходьте. На роботу дільниці це не повлияло. Всі, хто прийшов на даний момент проголосувати, всі проголосували. Все спокійно. Близько 11-ї години надійшло повідомлення, смс-повідомлення про замінування дільниці в селі Горбасів. Виїхала слідчо-оперативна група, в течение буквально 10 хвилин було евакуйовано територіальну дільничу виборчу комісію, евакуйовано всіх звідси громадян, вивезено вибухотехнічну лабораторію з управлінням МВС, яка здійснила повністю перевірку цієї дільниці. За кілька годин роботу виборчої комісії відновили. Поки працювала наша знімальна група, правоохоронці затримали особу, якій, ймовірно, буде оголошено про підозру. Триває слідство.